Пані Вікторія – вчителька початкових класів Ужгородської ЗОШ номер 3. З самого ранку вчителька вже в класі. І хоч учнів ще немає, та роботи вистачає. Це і підготовка класів, і ознайомлення зі змінами в навчальній програмі. Ми готуємося і морально, і щодо оформлення, щодо налаштування на початок навчального року. У нас є зміни щодо оцінювання учнів початкових класів, вони конкретизовані більш і вимагають також від вчителя підготовки. Підготовку до школи вже розпочали і батьки. Рюкзаки, зошити, одяг. Данила до школи мама вже підготувала. Все купили, всі приладдя в нас в наявності. Зважаючи на ситуацію з коронавірусом, минулий навчальний рік видався непростим. Діти майже не відвідували школи, переважало дистанційне навчання. Батьки сподіваються, цього року ситуація зміниться. Нас уже нічим не злякаєш. Буде краще, все треба надіятися на краще. Новий навчальний рік стартує вже скоро. Та поки що складно спрогнозувати, як на нього вплине пандемія коронавірусу. Освітяни не виключають, що школи переведуть на віддалену або змішану систему роботи. Повернення до нормального режиму навчання дозволено буде освітнім закладам, які виконують головну умову – вакцинують вчителів. Згідно постанови Кабінету міністрів, так, 80% педагогічних працівників і всіх інших працівників, які працюють в закладах освіти, повинні пройти це щеплення. Якщо ми будемо готові на 80%, то ми успішно, це перша умова, відкриваємо двері для початку нового навчального року. Привілеї працювати у звичайному режимі навіть в умовах карантину отримують тільки ті школи, в яких мінімум 80% вчителів вкололи обидві дози вакцини від COVID-19. А от у школах, де більшість вчителів відмовляється від щеплення, вочевидь доведеться навчатись в дистанційному режимі. Дуже уклінно прошу всіх усвідомлено поставитися до того, що ми повинні 1 вересня відкрити двері для наших учнів і розпочати успішно новий навчальний рік. Наразі на Закарпатті школи, які виконали вимогу Міносвіти, можна перерахувати на пальцях. Вчителька із 30-річним стажем каже, вакцинувалася вже давно. Не бачить у цьому проблеми, радше навпаки. Вакцинувалася, і мої колеги так само свідомі того, що потрібно вакцинуватися. Сподіваємося на краще. Я думаю, що все вийде. Бачити живу реакцію дитини, відчувати її, спілкуватися з нею невимушено – це, напевно, найкраще. Точний механізм роботи шкіл в новому навчальному році наразі невідомий. Однак вчителі та батьки школярів щиро вірять, що школи таки запрацюють в очному режимі. А найбільше про це мріють діти. Лучше вживу, тому що на дистанційному навчанні ти не дуже сильно розумієш урок, а коли ти сидиш в школі, то ти більше розумієш інформацію, яку ти там вивчаєш. І там з друзями буде веселіше, ніж на дистанційному. Я соскучилась по однокласникам. Соскучилась? Да, і хочу в школу.